Це нова прибиральна машина. На вулицях Хмельницького вона працює вперше. Тракторист Петро Мельниченко каже, на такій працювати раніше не доводилося, поки освоює її. На моніторі стоїть 4 камери. І всі камери, одна камера на ліву щітку, друга на праву, третя задня камера, бачите, чи не лишається сміття ззаді. І одна камера, де тягне сміття в бункер. Бункер води 500 літрів тут, то ми прибрали і закінчилася вода. Тоді їдемо, заправляємо воду, вигружаємося, миємося і тоді знову. Все збирається у бункер – і сміття, і листя, і каміння. Машина працює по принципу пилососа. Орієнтир в нас по воді. Якщо закінчилася вода, значить все, без води працювати не можна. Їдемо, вигружаємося, заправляємо воду, миємо бункер, тоді приступаємо знову до роботи. Вакуумно-підмітальна машина приводиться в дію механізованим способом від трактора, який з ним зачіпляється, розповідає начальник дільниці Володимир Швоєнко. Чоловік каже, об'єм води, який вміщається в ньому, для зволоження самого механізму – 500 літрів. А об'єм сміття, яке може одноразово прибирати по місту – 3 куби. Він працює від трактора, тобто сам механізм, сам підмітальний причіп не втратить ні диспалу, ні бензину, ніяких інших матеріалів. Може комплектуватися з будь-яким трактором, потужність двигуна якого буде більше, ніж 80 кінських сил. Виконуючий обов'язки директора комунального підприємства Микола Ваврищук каже, техніка сучасна та функціональна. Це дозволить контролювати якість роботи причіпу. Даний причіп буде працювати на дрібних вулицях, куди не заїжджають наші великі автомобілі. Тобто ті дрібні вулиці, де ніколи техніка не працювала, туди буде цей причіп їздити і підмітати під бортом, і не тільки. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини, Поділля, центр.